Виконавчими органами міської ради була опрацьована пропозиція щодо надання 25% пільги на оплату житлово-комунальних послуг в межах соціальних норм споживання учасникам бойових дій. Тобто на сьогоднішній день пільга буде надаватися незалежно від виду житла чи форми власності, починаючи з 1 квітня 2016 року. Оскільки державою ці категорії громадян гарантована пільга в розмірі 75%, то сумарно пільговик буде отримати 100% пільгу на оплату житлово-комунальних послуг. Для того, щоб реалізувати цей механізм, оскільки це є місцевою пільгою, то на засіданні сесії міської ради, яке відбудеться 31 березня 2016 року, буде підготовлений відповідний проєкт рішення про внесення змін до комплексної програми «Захист», який буде оприлюднений в терміни, які визначені законом про доступ до публічної інформації 1 березня. Відповідно, у разі, ми сподіваємося, підтримки депутатським корпусом змін таких змін, то додатково з міського бюджету буде спрямовано майже 4 мільйони гривень для того, щоб забезпечити надання цієї місцевої пільги у 2016 році. Сім'я погибшого нуждається в більшій защиті, ніж учасник бойових дій, або в меншій? Мій муж ще до цього АТО був уже учасником бойових дій по Югославії. Була у нього ця скидка на комунальні послуги у нас 75%. Після того, як він погиб, почему-то государство решило, что не, ну 75 было много при жизни, вот он погиб, оставили 50. И в июле того года забрали 50 у семей погибших. И я, конечно, обратилась от имени всех семей погибших к Алексею Павловичу Каспруку. Нам предоставили то, что 50% вот эту скидку. Но на сегодняшний день я услышала, что участникам боевых действий 100. А про семьи погибших никто не сказал ни слова. То как это? Это вообще нормально? Дальше. Вот так красиво там с департаментом охраны здоровья. Вони сказали, що здійснюється патронаж родин загиблих. Що це? Я не вперше про це чую. 1 июля того года Верховна Рада вся проголосувала за те, що якщо у сім'ї погибшого на одного члена сім'ї є доход 1710 гривень, значить нам, ми вже не нуждаємося в цій льготі. Понимаете, у нас забрали. Знаете, участника боевых действий не забрали. А знаете, почему мое мнение? Потому что эти люди, которые на сегодняшний день находятся с оружием, их много, они могут пойти, знаете, просто их оттуда вынести. А семей погибших намного меньше, и плюс они настолько убиты своим горем, знаете, что никто про них не говорит. И очень больно и обидно. Я считаю, что в нашей стране, знаете, сначала войну войной не назвали, теперь забывают наших погибших героев и, получается, их семьи. Ну как это так? Почему сейчас говорили о участниках боевых действий, не сказали о семьях погибших? Я считаю, что мы нуждаемся в большей защите, потому что мы слишком много потеряли и очень дорого заплатили за теперешнюю независимость нашей Украины.